Так, далі продовжуємо говорити про мобілізацію. В Україні триває загальна мобілізація. У Міноборони зазначають, що кількість громадян, які оновили свої дані, значно перевищує потреби війська. Однак оновлений закон про мобілізацію визначає 10 категорій громадян, які позбавлять права на відстрочку від мобілізації. Зокрема, це військовозобов'язані, студенти та аспіранти, які навчаються на зоочній або вечірній формі. Також це студенти, які здобувають другу або третю вищу освіту, це багатодітні чоловіки, які мають заборгованість зі сплати аліментів. Також це батьки-одинаки у разі, якщо матір не позбавлена батьківських прав, не визнана померлою або зниклою безвісті, не відбуває покарання. Також це особи, які працюють на підприємствах, установах та організаціях Міністерства оборони, особи, які мають статус обмежено придатний через скасування такої категорії. Також це чоловіки, які під час повторної перевірки були визнані здоровими, чоловіки, що доглядають за інвалідом третьої групи, або які доглядають за інвалідом першої та другої групи, у разі, якщо інвалід може доглядати, інваліда може доглядати хтось інший. І хто першим отримує в серпні повістки на ВЛК? Ті, хто оновив дані, але не мають ні відстрочки, ні бронювання. Це близько 1,5 мільйона людей. Якщо ж чоловік не оновив дані в реєстрі оберіг, їх немає, ТЦК вручну виписують повістки. Тепер військово-обліковий документ з реєстру призовників, військовозобов'язаних та резервістів можна отримати на порталі «Дія» без візитів до установ та черг. Документ має таку саму юридичну силу, як паперовий, тож використовувати його можна в будь-яких життєвих обставинах – від працевлаштування до проходження перевірки на блокпостах. На документі є QR-код, за яким перевірятимуть дійсність документа та інформацію з реєстру. Оберіг, наприклад, про бронювання. Документ сформується, якщо в єдиному державному реєстрі призовників, військовозобов'язаних та резервістів є вся необхідна інформація про людину. Щоб отримати такий документ, необхідно авторизуватись на порталі «Дія» за допомогою КЕП, також вибрати сервіс «Військово-обліковий документ», натиснути «Подати заяву» та підписати заяву електронним підписом. І жінок на кордоні не перевіряють на оновлення даних у ТЦК, однак інспектор Державної прикордонної служби може надати заборону військовозобов'язаній щодо перетину кордону. Далі пряма мова з поясненнями. Колізія, будемо її називати. І тут це буде залежати від інспектора прикордонної служби, який буде перевіряти цю інформацію. Якщо жінка, військовослужбовиця, відповідно оновила свої дані, її персональні дані, про неї інформація внесена в систему оберіг, то відповідно інспектор Державної прикордонної служби у разі, якщо перевірить її паспортні дані через систему оберіг, буде видно, що вона військовослужбовиця і відповідно може надати заборону щодо перетину кордону. Однозначно так. Тобто, по суті, їй все-таки потрібно з собою мати відповідні документи, на підставі яких вона має дозвіл на перетин кордону на виїзд, на певний період. Так, як і для чоловіків, знову ж повторюся, немає гендерних військових законів, немає.